Скажіть, давайте ще поцікавимося Костянтина Грищенка, міністра закордонних справ України 2003-2005 і 2010-2012 років. Вітаємо вас, пане Костянтине. Вітаю, вітаю. Як ви бачите, то до чого доходять ось такі, ну, поки що конкретних домовленостей немає, так, ми чули від Лаврова, що вже втомилися чекати, давайте вже й негайно відповідайте на ті пропозиції, які представила Російська Федерація, США і НАТО країнам, да, з приводу того, от ми висуваємо ось такі пропозиції, чи то давайте ультиматуми, а ви давайте відповідайте. Як думаєте, до якої точки кипіння дійде ось це протистояння? Ну, я сподіваюся, що воно не перейде межу, коли почнеться широкомасштабна військова операція проти України або широкомасштабна локальна операція, яка знову ж таки призведе до масштабних людських жертв. Чому? Тому що дійсно таке враження, що в Росії давно чекали, що під тим чи іншим тиском Україна при зміні влади, при тих чи інших обставинах буде змушена, піде на виконання мінських домовленостей в тому форматі, який Росія вважає єдиноприйнятним. Вона не чує жодних аргументів і не збирається їх вислуховувати. А оскільки таке враження, що ми тут живемо в іншій реалії, ми живемо вчора в реалії Порошенка, що він вилетів, коли прилетів, коли прибув, а всі інші країни, які думають про те, що буде з їх інтересами, якщо розпочнеться війна в Україні, от вони думають зовсім про інше, яким чином попередити розвиток такого сценарію. І чому тоді таке різнобачення з'явилося? Ну, принаймні, це на рівні преси, звичайно ж, так, видання Гандельсблат каже, ну, посилаючись на власні джерела, повідомили, що США та Євросоюз уже переглянули санкції, які впроваджуватимуть у разі ймовірного вторгнення військ Кремля в Україну. Це стосувалося, зокрема, платіжної системи SWIFT, і вже кажуть, що від такої ідеї відмовляються, будуть розглядати точкові, значить, відключення конкретних банків, навіть там перерахували. Натомість США вже зазначили теж через ЗМІ, що нічого подібного не відбувалося. Це так, думка там, скажімо так, так, європейських партнерів. То що відбувається? Вони досі не можуть визначитися, якими будуть, як то кажуть, бити санкціями проти Російської Федерації, в разі чого. Але якщо вони поки не представляють, терпець, а Російська Федерація вривається, то хто перший кліпне, чи як це виглядає? Ні, ну, справа в тому, що раніше не було такої напруги, тому що було відчуття, що можна розраховувати на якісь раціональні кроки з боку Російської Федерації. А з точки зору Заходу, з точки зору Вашингтону, вже на таку раціональність покладатись неможливо, оскільки всі рішення приймає одна особа, звичайно, на основі інформації, яка отримує. Але за будь-яку інформацію, що вона отримує, вона може дозволити собі прийняти рішення, яке колективне керівництво, мабуть, би не дозволило собі приймати, хоча ми пам'ятаємо, що Радянський Союз теж вводив війська при колективному керівництві в Афганістан, що було величезною помилкою. Тому оце відчуття невпевненості, яким чином може бути прийнято рішення в Москві, воно і викликає таку надзвичайно високу ступінь стурбованості, особливо тих, хто отримує інформацію в режимі реального часу або дуже швидко, це в першу чергу звичайно американці. Вони розуміють, що якщо почнеться такого роду війна, їм доведеться брати до себе відповідальність і за відповідь, і за довготривалі наслідки, і за все інше. Пане Костянтине, я думаю, якщо коротко, що SWIFT – це питання, яке залишається дискусійним, є різні думки. Деякі стверджують, що китайці взагалі вже створили аналогічну систему. Просто хто буде нею користуватись у відносинах з Китаєм? Це комплекс складних пропозицій, питань. І я думаю, що частково, щонайменше, те, що буде робити США, і те, що вони вважають достатньо ефективним, було доведено до російської сторони в ході зустрічі в Женеві.
А от те, що сьогодні відбувається, візити до Києва, це відчуття, тобто хочуть зрозуміти, а до якої ступені Київ готовий, київська влада, наша влада українська, готова піти теж, зробити якісь кроки, які дозволять показати, що гнучки справляють тут з цієї сторони, давайте і ви, росіяни, робіть те саме. Так отже ж, пане Костянтине, йдеться, дивіться, від офіційного Кремля ніколи не звучало, що ми нападемо на Україну. Та? Навпаки, це все уникається, але більше все зводиться до того, ну так принаймні проаналізував The New York Times, збираючи ось ці цитати перших осіб Російської Федерації, про те, що все ж таки йдеться про накопичення і розгортання нових ракет, так, ядерної зброї. Хто де розмістить ближче, так, і це більше виглядає на ось цю кризу 1962 року. Отут чи варто очікувати, що не стільки Росія нападе на Україну, скільки більш глобально, так, будуть мірятися, хто ближче розташує зброю, до чого, власне, ми йдемо, як то кажуть. Може, все ж таки не інтерес піти на Україну, а трошки інше. І в 62-му році, мабуть, зараз ніхто не бажає розпочати ядерну війну, оскільки всі ж, не настільки вже те саме з глузду з'їхали, щоб вважати самознищення. Але намагаються грати в покер. В покер завжди грають не тільки чемпіони, які вміють це робити, але й неофіти, які чомусь вирішили, що у них це вийде. Я в даному випадку саме тому і є напруга, що коли обидві сторони, по крайній мірі, одна намагається грати поза рівень своєї сили, своєї здатності насправді в разі чого вигравати, це одно, оскільки вона менше боїться втрат, в Росії традиційно, з часів Петра, головний принцип, що берегіть пушки, говорить, а солдатів баби ще наражають. Так, це не означає, що так дійсно думають всі, що так, що там не зважають на людське. Але от проекція, що от ми не будемо зважати на втрати для того, щоб досягти мети, оця проекція дозволяє піднімати ставки. Щодо підняття ставок, буквально коротенько, пане Костянтине, тому що ми спостерігаємо, так? В чергове російські офіційні особи натякають на розгортання нових ракет. Відповідно, щоб не підсилювати, скажімо так, безумні наслідки, то США може тиснути на Україну, аби нарешті там десь та якісь моментах поступилися. Тому що ми бачимо Анабела Бербок, так, очільниця МЗС Німеччини, вперше здійснила свій візит до України і от сьогодні в Кремлі. А далі ми дізнаємося уже буквально сьогодні про те, що 12-го числа директор Центрального розвідувального управління США Вільям Бернс завітав до України. Ну, щось відбувається таке кулуарне, про що ми можемо тільки здогадуватися, пане Костянтине, чи варто очікувати тиск дійсно на Україну, наших західних партнерів у чомусь поступитися, те, що хоче Російська Федерація, тих же Мінськ-2, напевно, що виконувати і так далі. Як ви бачите? Справа в тому, що ніхто не готовий до самогубства політичного, в тому числі. Я думаю, що тут на Банковій теж усвідомлюють, що є певна межа, за якою можуть виникнути вже внутрішні проблеми. І, на жаль, у них нема достатньо політичної ваги для того, щоб просувати ті компроміси, які, можливо, могли б відкрити шлях до врегулювання ситуації. Тому я не знаю, наскільки... Тобто, те, що буде тиск і будуть вимагати, запропонуйте те, що може вирішити проблему, це, мені здається, очевидним. Чи це буде достатнім для того, щоб її таки вирішити, оце відкрите питання. Дякуємо вам, пане Костянтине, що знайшли для нас час. Костянтин Грищенко, міністр закордонних справ України 2003-2005, а також 2010 і 2012 років, був із нами на зв'язку.